На сьогоднішній день управління капітального будівництва Одеської міської ради є замовником із проєктування та будівництва палацу спорту в районі нашого аеропорту. Отримано експертний звіт по проєктуванню і з вартістю цих робіт. Ведуться тендерні процедури щодо визначення майбутнього виконавця цих будівельних робіт. Згідно проєкту, будівля палацу спорту передбачено двоповерхова, в якій передбачено зал для глядачів, які передбачено заняття та прийняття і виконання спортивних змагань обслуговування. Це волейбол, це баскетбол, це ручний м'яч, це міні-футбол. І глядацький зал, який передбачено, і можливість проведення культурних просвітніх заходів, там концертів, якихось конференцій научних, спортивних, культурних і так далі. І, звичайно, до обслуговування передбачено всі допоміжні додаткові приміщення, послуги, це і туалетні, і душові кімнати, це і роздягальні, це і медичне обслуговування з облаштуванням постійного стаціонарного закладу охорони здоров'я з персоналом і так далі. Це і можливість тестування на спортивних діячів і так далі, щоб визначити стан спортсмена. І ряд других додаткових, які необхідні для такої будівлі, такої комплексу допоміжних спеціальних приміщень з окремими виходами, де передбачена пожарна безпека, де ліфтове обслуговування, де окремі виходи, де і зали для відвідувачів і керівників, і приміщення додаткові для заняття, для інвентарю, і ряд додаткового. Для обслуговування в майбутньому цієї будівлі і для відвідувачів, для технічного персоналу там передбачено і паркувальні місця, там передбачені і велодоріжки, там передбачені і технічні засоби обслуговування цієї будівлі, тобто це електрозабезпечення, це вентиляція, кондиціонування, газозабезпечення, це станція по прийняттю поверхневих вод, каналізаційних і так далі. Все це передбачено, і озеленення, і освітлення, все це передбачено. І доріжки, і місця відпочинку з облаштуванням, місця для відпочинку лавочками, освітленням, засобами для прийняття побутового мусору окремої площадки. Все це передбачено. Зараз виконується процедура закупівлі на визначення будівельної організації, яка буде виконувати ці роботи. І після вже буде, як пройдуть торги, пройде закупівля, процедура, визначений і затверджений графік виконання робіт. Щодо проєктної документації передбачено 4 черги перед початком будівництва нашого спортивного центру, палацу спорту. Перша черга – це підготовчі роботи, пов'язані з облаштуванням будівельного майданчика. Це огорожа, це освітлення, це подача води, водовідведення, електроенергії на сам будівельний майданчик. Це винос і підготовчі роботи з тими мережами, які там є за територією будівельного майданчика.
Це перша черга підготовчої роботи. Друга черга – це облаштування то, що необхідно в подальшому для функціонування палацу спорту. Тобі ж це вже будуть виконуватися роботи, пов'язані з електрозабезпеченням, з водозабезпеченням, прокладення мереж водопостачання, газопостачання, водовідведення, електроживлення, трансформаторні підстанції, газові мережі. І все це буде виконано, облаштовано і підготовлено для подальшому вже початку третьої черги. В третій черзі це вже при наявності всіх мереж і всіх необхідних технічних засобів для будівництва, тобі ж вже почнуться роботи по самому будівництві палацу спорту. І після того, як буде завершена третя черга, буде четверта черга – це облаштування прилеглої території, згідно проєкту, в якій передбачено вже і зелена зона, і зона відпочинку, і паркування для легкових автомобілів, і паркування для автобусів, які будуть приїжджати і обслуговувати палац спорту. Це і велодоріжки, це і освітлення, це і збирання побутового сміття і ряд додаткових тих, що все передбачено в цілому вже в облаштування згідно проекту красивої прилеглої території. Терміни будуть залежати від того, як пройде процедура закупівлі на виконання робіт і визначення будівельної організації. І потім буде затверджено графік виконання робіт, план фінансування. І все це інше. Це вже після процедури закупівлі.